Доброго дня, мене звати Горобець Леоніда Панасівна, мені 67 років, от тільки позавчора виповнилося. От. І рік тому я купила прибор Smart Life, я дуже задоволена, я хотіла цього, тому що я шукала метод, яким можна полікувати, ну такі хвороби, скажімо, різними лікуються, а от віруси і такі от, практично нічим. І це і правда. І я шукала, і знайшла. От. Ну, так як в такому віці вже проблем багато, хронічних і так далі. Ясно, що я за рік все не подолала. Ну, в мене були ситуації такі, наприклад, я впала на копчик. Колись, років 15 тому, у мене така була проблема. Але я місяць лежала в лікарні на обезболюючих з уколами і так далі. А за допомогою прибору Smart Life, от я подзвонила, лікар мені сказав, які програми поставити, і буквально за 3 дні я забула, що це таке. Ну і багато різних, там головний біль, там тиск, там печінка, щось таке. Любе, що таке дуже гостре, моментально можна зняти і собі допомогти дітям. От я внучці ставлю, дочка вже купила прибор, теж задоволена. І раджу всім, хто хоче жити якісно, довго, щасливо, радісно, придбати. Це варто того.